Тільки тиждень тому знімав на острові Хортиця квіти. І тоді ще не було оцієї доволі відомої рослини. Називається ця рослина чистотіл. Я впевнений, багато хто про нього знає, чув. Його використовують у фармакології, у медицині. І, до речі, це родич, тобто з сімейства або з роду макових. Багатий на алкалоїди різні. І от тоді жодного не було тиждень тому, а зараз цілі галявини. Так багато-багато.